Це один зі ставків Ірклієвського риборозплідника. Чоловіки у комбінезонах тягнуть невід. Треба ж риба жива. Тільки неводом треба ловити. Що далі? Ставимо на штирі і вигружаємо на Дніпро. Під саками виловлюють рибу. Автоматично зважують. 211. І вантажать до спецтранспорту. Вселятимуть до річки сьогодні товстолоб строкатий. Такого розміру він досяг за 2 роки, розповідає начальник відділу збуту Михайло Галушка. Зараз природні умови дуже сприяють до її адаптування. Температура також дозволяє проводити зариблення в повному обсязі. Вантажівки вирушають у дорогу, випускатимуть заробок неподалік села, кілька хвилин і товстолоб знову у вільному плаванні. За день-два звикне до нових умов, а потім, як і решта, перейде на зимувальні ями, каже головний інспектор Дмитро Чорноконь. Він майже не переніс великого стресу, бо кілометраж, який тут проїхали від ставка до Кременчуцького водосховища, тут 2-3 кілометри. Риба, ви бачили, сама вся жвава, вся попливла. У цьому сезоні це вже друге зариблення. Перші 3,5 тонни випустили у Черкасах 5 листопада. Організували усе за кошти промислових рибалок, говорить інспектор. Так як вони ж використовують його, вони ж виловлюють, повинно щось і повернутися до водойми. Треба подумати про те, що ви що залишите після себе своїм дітям. Цю місцину, як і решту території, інспектори патрулюватимуть у посиленому режимі. Нагадують, з 1 листопада почала діяти заборона на ловлю у зимувальних ямах. Ольга Котляр, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.